Необхідність таких зборів є, переконаний організатор семінару Олександр Шершун. Адже історична наука, на яку в основному спираються екскурсоводи у своїй діяльності, не стоїть на місці. Щодня з'являються нові цікаві факти, спростування чи підтвердження. А фахівці туристичного супроводу мають бути в курсі цих останніх новин. Ми знаємо, що у нас 2016 рік, він просто шалений в плані напливу туристів, тому не так-то й легко всіх зібрати в одному місці. Тема семінару – проблемні питання давньої та середньовічної історії Закарпаття. Захід розпочався відкритою екскурсією по Мукачівському замку, де, власне, і проходив семінар. Сьогодні у нас у замку проводиться семінар саме для екскурсоводів. Я думаю, це буде цікаво для всіх, як екскурсоводів, науковців, послухати, що саме нового, саме новий матеріал, тобто для своїх лекцій, екскурсій, доповниться для відвідування. Фахівці туристичного супроводу для себе уточнили певні питання, адже є купа білих плям в історії Паланку, на які екскурсоводи не мають чіткої відповіді. По другими словами, тут була кухня, і зразу ж тут же через це віконце всім, хто заходив туди, в бастіон, де була столова, видавали їжу. Безпосередньо на семінарі зачепили нещодавній проект 22 Федора Шандора, в якому йдеться про країни, до яких свого часу входили закарпатські землі. Розділив все-таки Трансильванське князівство до 1699 року і державу Ферен Сидорораковців, утворену під час революції. Це лише два моменти. Спеціально запрошеними гостями заходу були експерти із середньовічної історії Закарпаття, а саме археологи Ужгородського національного університету. Кандидат історичних наук Ігор Прохненко наголосив на проблемах необ'єктивності у висвітленні історії краю через бажання деяких науковців надати Закарпаттю чи то угорських відтінків, чи румунських, чи українських. Але археологія розставляє все на свої місця, переконаний науковець. Коли ми беремо щось вивчати історію на основі письмових джерел, ми приходимо в глухий кут. Тобто тут, коли немає джерел, всі можуть писати хто що хоче, і ніколи ніхто не скаже, що тут правда чи неправда. І от коли народ вже забрехався і почали на відсутності джерел робити свою історію, як кому було треба, як я казав, румуну одне, угорцю інше, українцю третє, то прийшла на них, все ж таки знайшлася управа. Це невеличка така наука, але з великою перспективою. Це археологія. Розповіли на семінарі і про нові досягнення у вивченні історії краю, а саме про всім відому Горянську ротонду та Можиївський монастир, де цьогоріч проводилися археологічні розкопки. Я досліджував, проводив археологічні дослідження біля самої Горянської ротонди. Там було виявлено дуже цікавий матеріал, і вже ми можемо більш точно датувати саму ротонду, яку ми здвинули на матеріалах на другу половину 13 століття зведення ротонди, а також матеріали досліджень Можиївської середньовічної церкви, яка знаходиться на західній околиці села Можиєва. Теж там дуже цікавий матеріал і встановлений час побудови і тривалість часу існування цієї церкви. Екскурсоводи, власне, для яких і був організований семінар, задоволені і наголошують на необхідності постійного проведення таких заходів. Як завжди, істина знаходиться на діаметрально протилежних кінцях. Кожен може щось внести своє, тобто якщо я сьогодні зосередився на загальних рисах, хтось може взяти суто інженерну фортифікацію, хтось може взяти суто будівельні технології, хтось може взяти суто історію певного періоду замку і так далі. Таким чином, дуже багато чого із його, скажімо так, частин, його історії, його понять і так далі буде зрозуміло. Такі, скажімо, фахові тренінги, навчання, екскурсії, відкриті, зустріч екскурсоводів. Це, звісно, сприяє розвитку екскурсійної справи загалом, поновленню інформації або обмін інформації, тому що ми знаємо, що люди є різні, різні джерела, різні версії, погляди, і це треба теж обговорювати. Дуже доцільно проводити такі заходи, якраз то є обучення самих екскурсоводів. А то, виходить, останні часи екскурсії проводить всі, кому не лінь. Якщо купив вже мікроавтобус, він вважає себе екскурсоводом. А ті, хто проробили так, як я все життя працюю в туризмі, коли чуєш таке, то аж ухо в'яне. За словами організаторів, цей семінар не останній. До кінця року планують як мінімум ще три аналогічні заходи. Головне, щоб екскурсоводи могли віднайти в своєму щільному графіку місце для таких дійств.